Привіт, друзі! Якщо ви хочете швидко та без клопоту приготувати ніжний десерт, тоді суфле, яке не потрібно випікати в духовці, це ідеальний варіант. Суфле – це легкий десерт, який відомий своєю ніжною текстурою та повітряною консистенцією. Тож пішли готувати це надзвичайний, легкий та повітряний десерт, кожен шматочок якого немов тане в роті. Пішли? Перезавантажую свій погріб. У мене є ще закриті вишні без кісточок. І я буду зараз використовувати цей сочок вишневий для суфле. Ось такий вишневий рай. Зливаємо вишневий нектар. 400 мл цього нектару. Переливаємо до судочка. Включаємо вогонь. Приготуємо манну крупу, нам потрібно 2 столові ложки. Даємо нектару закипіти. І коли закипів, маленькою цівочкою будемо сипати манну крупу. Аби не було грудочок. І варимо наче манну кашу. Вишневу манну кашу. Коли каша наша вишнева готова, виключаємо і даємо охолонути. Виключили. Знімаємо з плити і даємо охолонути. Вишнева манна каша наша охолола. Ось має таку консистенцію і будемо її збивати. Прикладаю кашу в більш зручніший девайс. І будемо збивати. Включаємо і будемо перекладати в креманки. Але ж не забуваємо, в нас залишились вишні без нектару. То додаємо трошки вишень до суфле. Перемішали і розливаємо. І ставимо до холодильнику, ну, мінімум на пару годин. Через 3 годинки я дістала з холодильника десерт. Він трішки змінив колір, ви бачите, більш рожевий став. І це дуже гарно. Готовий десерт можна прикрасити фруктами, ягодами, шоколадом, горіхами, какао та кокосом, як я. Додайте до нього все, що любите, і смачного. Будемо коштувати. Повітряне.
Повітряний десерт, ніжний,